Всім привіт! Я Богдан Кравчук, а це інформаційна платформа In Poland. І сьогодні ми будемо обговорювати найцікавіші події, які сталися цього тижня в Польщі. ЗУС виплачуватиме більше за нещасні випадки. Nice. За кожен відсоток вчиненої шкоди працівникові належить 1269 злотих. Це на 136 злотих більше, ніж раніше. Розмір одноразової компенсації становить 22 212 злотих. Ну, працівникам від цього буде значно легше. Вони будуть отримувати компенсацію за заподіяну їм шкоду на виробництві. Страшне. Влада запроваджує новий обов'язок, і люди змушені платити більше. Taxes! Taxes! Beautiful, lovely! Taxes! З квітня власники квартир зобов'язані зробити енергетичні сертифікати. Даний сертифікат обійдеться власникові в приблизно 300-400 і навіть більше злотих. Сертифікат для квартири буде коштувати від 400 злотих, а якщо йдеться про будинки, то доходитиме аж до 1500 злотих. Thank you! З іншої сторони, це дуже добре, тому що ми будемо заощаджувати більше енергії. Але з іншої сторони, для деяких людей це буде часами непосильно, а часами аж занадто дорого. Чи задумувалися ви, яким професіям не вистачає працівників? Не знали? Ну тоді я вам розкажу. Влада Польщі заявила, яких саме працівників не вистачає. Як виявилося, основними професіями, яким не вистачає, бракує насправді працівників, є банально водії і будівельники. Тут також ви можете побачити відсоток безробіття в Польщі. Ну і можемо побачити, що гірше Польщі може бути тільки Чехія. Що ж, на цьому будемо закінчувати. А ви зобов'язані поставити вподобайку, підписатися на канал, звісно, і прокоментувати, може вам сподобалося, чи варто продовжувати такий формат відео. І, звісно, все залежатиме тільки від вас. Тож підписуйтеся на наш Facebook-канал, на YouTube-канал. Можете знайти нас в Інстаграмі і в деяких інших мережах. Але передусім читайте нашу інформаційну платформу In Poland. І знайте, варто знати про Польщу більше. Слава Україні!